оформити. Я пойду пока наверх. Так. Сергій має вади слуху. Розповідає, не вперше користується послугами регіонального центру МВС. Раніше доводилось спілкуватися зі співробітниками установи на папірці. Комунікаційна перепона і дратувала, і забирала чимало часу. Раніше будь-яке питання вирішувалося мінімум за 15 хвилин. Багато займало часу. Зараз набагато краще. Спілкуватися через перекладача значно легше. Розмовний бар'єр у центрі подолали спеціальним додатком. Його розробник – київський програміст Віталій Потапчук. На власному прикладі знає проблеми комунікації людей з вадами слуху. Сам не чує і спілкується мовою жестів. Розповідає, проект розпочали за власний кошт в 2016-му. Тепер за допомогою додатку допомагають спілкуватися без обмежень і в інших сферах. Ми співпрацюємо зі Всеукраїнським товариством глухих. Надаємо послуги через мобільні додатки. Наприклад, спілкування із лікарем чи подзвонити по телефону – різноманітні послуги. Тут спеціальний планшет для того, аби кожен міг отримати консультацію без обмежень. У глухої людини своя мова, своє мислення. Інший спосіб висловити думку. Скористатися новацією, розповідають в установі, досить просто. Достатньо прийти до центру і підійти до адміністратора. Планшет у нього. Громадянин звертається до мене. У мене є такий планшет, на який встановлене програмне забезпечення. Я натискаю дзвінок перекладачу, на тій стороні людина чує, бачить людину з вадами і перекладає йому ту інформацію, яку йому надають. Також він може задавати свої питання. І людина мені переводить вже на українську мову те, що хоче запитати. Ця новація запроваджується насамперед для того, щоб кожна людина, яка буде звертатися до нас, мала змогу не відчувати будь-яких обмежень, а користуватися всіми тими послугами, які ми можемо запропонувати. Скористатися нововведенням поки можна в одному місці в Дніпропетровській області – в сервісному центрі МВС 1242 на проспекті Праці 16. Працівники установи зазначають, якщо буде попит, встановлять планшети й в інших відділеннях. Крило Бережний, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.